Оренда квартир. На що чекати від цін? У яких районах Дніпра жити дешевше? І яка середня вартість оренди по місту? Очень удобно. Там обеденный стол. Да, здесь холодильник. Большой холодильник. Рієлтор показує Вікторії один із варіантів однокімнатної квартири у центральному районі. Вона у новобудові з панорамним видом з вікна. Можна літом вийти, там поставити стол, стульчик і там утреннє кофе з бутербродом. Віка з Полтавської області. Переїхала у Дніпро 7 років тому. Після університету вирішила залишитись у нас. Знайшла роботу, а от питання, де жити, відкрите. Зараз я вже 3-й рік працюю і вже якось не хочеться жити в гуртожитку. Хочеться змінити план, побачити комфорт, відчути його. І от вирішила звернутися і знайти собі квартиру. Квартира затишна. Проте ціна оренди 7,5 тисяч гривень Віки не по кишені. Окрім того, доведеться повністю оплачувати комунальні послуги. Це ще 1500 гривень на місяць. Нафантазувати можна собі багато чого, але треба ж дивитися на мою заробітну плату. Я думаю, що в майбутньому б я розглядала, але наразі треба шукати щось бюджетніше. Проходіть, це зал. Ну, тут теж, опять же, ремонт совєтський. Ганна знімає двокімнатну квартиру у 9-поверхівці на Тополі. Така квартира зараз коштує 3-4 тисячі гривень. А якщо престижний район, то навіть за квартиру із радянським інтер'єром можуть запросити 5 тисяч гривень. Оренда подорожчала у листопаді, пояснює експерт з нерухомості Роман Субота. Все ж залежить, звісно, опять же, від нашого долара. Тобто долар росте, ціна оренди росте, от і все. Угу. То есть, если завтра доллар станет, грубо говоря, 50 гривен, то, конечно, цена аренды вырастет. Зняти двокімнатну квартиру з ремонтом найдорожче у центрі міста. За неї доведеться викласти від 7 до 10 тисяч гривень. У спальних районах ціни менші. На правому березі найдешевше житло на 12-му кварталі, а на лівому – на Калнишевського та Лівобережному. Оренда житла затребувана через те, що купити квартиру пересічним мешканцям зараз складно, пояснює Максим Шункін. Іпотека не працює, зарплати не підвищуються. А люди з грошима скуповують квартиру, щоб здавати в оренду. Практически все новострои, которые сейчас строятся в городе, уже на этапе земли, при стройке, самой стройке, уже куплены кем-то. И цель их – сдавать их в аренду в дальнейшем, либо перепродажа. Соответственно, сегодня все новострои практически уже, только они запускаются в эксплуатацию, с момента перерезания ленточки уже заселяются новыми арендаторами. Зйомне житло у нових будинках може і далі дорожчати, прогнозує Максим Шункін. А от на вторинному ринку підвищувати ціни вже нікуди. Це бюджетний сегмент, і багато орендаторів просто не зможуть платити більше.